Народження своєї першої дитини тернополянка Олександра Шмадило чекала 6 січня. Синочок захотів побачити світ швидше. Зранку я ще з чоловіком пішла на базар, купила собі маленьку ялиночку живу, бо дуже хотіла живої ялиночки. Збрала її, ще допомогла мамі готувати там на новорічну ніч. Тут десь півсьома у мене почалися схватки. Близько опівночі швидка відвезла Олександру до пологового будинку, а вже вранці подружжя отримало найцінніший у житті подарунок – синочка. Мама народила о 7 годині ранку, ніч, з 31 на 1. Мама – жителька міста Тернополя, живе на вулиці Бродівській. Перші пологи. Все здорово, щасливо? Дякую. Для вас? Тут для малечі. Артем Шмадило став першим новонародженим у 2013 році тернополянином. Народжені у новорічну ніч та їх батьки отримують традиційні вітання від першої особи Тернополя – міського голови. Для мене взагалі це день особливий, тому що 1 січня я народився, 1 січня народився мій дід, 1 січня народився Степан Бандера, тому я рахую, що день є особливим. Я думаю, для цієї сім'ї, для цієї мами це день також правда особливий, тому що народилася їхня перша дитина. Дай Бог, що дитина була здорова, щаслива. Це чудовий такий новорічний подарунок для них. Цьогорічна ніч між роками була ще порівняно спокійною, кажуть лікарі. 2 роки тому я чергувала в новорічну ніч. У нас без 15-12 поступила одна жінка, без 5-12 поступила друга жінка, і в пів першого поступила третя жінка. І до 2 години ночі всі троє жінки народили. Всі троє були тернополянки, і в нас в новорічну ніч народилися 2 хлопчика і 1 дівчинка. За минулий рік народилося 3142 малюки, порівняно з попереднім роком це на більше як на 100 малюків більше. Артемчикові ж батьки народженню сина неймовірно раді, а от зі словами радять бути обережними. Мрії, мовляв, інколи збуваються швидше. Вчата мене питалися, коли я думаю родити, там, коли вже роди. Я сміялася, кажу, з 31 на 1. Так довго, десь 2 тижні до родів сміялася, а тут сказали.